Поки що ми продовжуємо і говоримо про День Святого Миколая сьогодні, і до нас цієї тематики завітали гості. Я просто не то що рада, я щаслива представити наших гостей. Це Анна Босякова, Павло Деменський та Антоніна Квасниця. Вони представники організаційного комітету свята до Миколая в Миколаїв. Можна сказати, що це просто фестиваль, а не свято. Вітаємо вас, дякуємо, що зранку завітали до нашої студії. Отож, буквально в анонсі декілька слів для наших телеглядачів про цей, як Інна каже, фестиваль. Вже завтра. Угу. Вже завтра, 19 грудня, ми дуже-дуже поспішаємо, тому що подаруночки – це дітки, це Святий Миколай, це свято і це 100% фестиваль. Хотілося б дізнатися, що буде очікувати на наших телеглядачів, які приєднаються до вашого фестивалю, можливо, яка програма? Переглянулися так собі, щоб кому надати слово так. Миколай головний. Об 11 на Радянській відкривається святковий ярмарок, де можна буде придбати подарунки, якісь ласощі, солодощі. О 12-й, хто хоче сфотографувати появу Святого Миколая в Миколаєві, а він іменно в Миколаєві появиться, то у дитячому містечку Сказка, найбільший дерев'яний будиночок, відтіля він вийде. Ось. Десь пів на другу. Тепер зрозуміло, де народжується Святий Миколай. А я хочу сказати, Вітюні, що в нас також буде можливість сфотографуватися Святим Миколаєм. От. Десь у пів на другу, там же буде дитячий такий небольший, невеликий, утренник, в общем. А між цим, з 12 до пів на другу, Святий Миколай буде їздити вулицями міста, у відкритій машині і вітатися з жителями міста. Миколая в кабріолеті я ще не бачив. Да, завтра можете побачити на проспекті Леніна. Я думаю, що якщо з 12... Маршрутчики будуть в шоці. Поліціянти теж, а люди на зупинках щасливі. Ти знаєш, Тюню, я хочу сказати, що нам дуже пощастило. У нас просто історична подія, тому що мало до кого до прямого ефіру приходить сам Святий Миколай. Святий Миколай буде завтра. Сьогодні це поки що матеріал до Святого Миколая. Матеріал, ще поки що готується, форма, основа. Якась основа, так. Але все одно хотілося б запитати, минулого року Святий Миколай вже завітав до Миколаєва. Як це проходило і взагалі, які були відчуття у Святого Миколая? Ходили пішки. Миколай Святий минулого року з'явився з нижньої набережної і піднявся на верхню набережну до каплички Святого Миколая. В окруженні дітей, ангелочків, і там же і проходив цей невеличкий такий самодіяльний фестиваль, і там же була ярмарка, там же були виступлення, там же дуже хорошо, красиво виступили козаки. От Миколаєві дуже хороша, така крепка організація козацтва. В цьому році, я думаю, теж ми чекаємо їх виступлення. Ну і скажем так, в прошлом году Святой Николай шел пешком, да, не на кабриолете. В этом году он после сказки собирает всех, кого зовут Николай, Николаевич, Николаевна. Ой, а вы не знаете, в паспорте долго изменить имя? Вот. После сказки, не можно и без этого тоже участвовать. Собирает всех и в окружении ангелов. Казаков, по завершении коллектив ансамбля «Бахтале», такая вот карнавальная хода по всей Советской идет к открытию городской елки. То есть где-то с пол третьего до трех мы двигаемся по Советской и в 3 часа дня открываем все вместе городскую елку. Вот, вместе с помощниками Святого Миколая, губернатором и мэром места. А вообще вот идея проводить вот подобный фестиваль, как она вообще родилась и вот почему вот второй только год, почему раньше не появлялась, почему вот так исторически сложилось? Совершенно однозначно, Николаеве Святой Николай появлялся намного раньше. Вот, он появлялся по-разному. На самом деле елку городскую открывал все-таки Святой Николай уже последние годы. Вот, просто что он не был на публике.
с ним нельзя было вот сфотографироваться, как сейчас с полицейским. Вот. Он не ездил там на кабриолете и так далее. Он на сцене открывал городскую елку. Также больше 10 лет назад в музыкальном театре украинском ставили постановку на День Святого Николая со Святым Николаем. Вот. Ну, правда, видели ее только те зрители, которые туда в этот день приходили. Святой Миколай стал поближе до народу, да? Ну, наверное, да, такая децентрализация. Мы також знаємо, що... Будь попроще, народ підтягнеться, да? Да-да-да. До фестивалю ви масштабно готувалися, проводили майстер-класи, хотілося б дізнатися, як це проходило, хто долучався, хто проводив майстер-класи? Ну, долучилися до майстер-класів дуже багато людей різних, різні організації, майстри нашої спілки майстрів Миколаєва, козацька громада. Ми робили різноманітні подарунки діточкам, які будуть чи подаровані, чи будуть продаватися на ярмарку. І з цих подарунків, з цих грошей буде благодійна акція проводитись для діточок, які будуть знаходяться у будинку. Дітей так і інше. Ми робимо різноманітні вироби. Спустимо руками. Це у нас наступне, дуже сьогодні в 12-й годині буде ще один майстер-клас наступний. Ялинкові іграшки такі. А хто може долучитися до цього майстер-класу? Всі можуть долучитись, всі бажаючі мами з діточками, папи також можуть прийти. Ми сьогодні будемо робити таких ялинкових янголят. А куди треба прийти, щоб долучитися? Південний Бук. Кафе «Гріфіт» о 12-й годині початок. От ми проводили майстер-класи в різних місцях, різні кафе та організації нам допомагали, «Демальянс» допомагав, допомагали кафе «Шульц», «Владам» кафе допомагала, і от «Південний Бук» нам допомагає. Тобто багато організацій долучились. Можна сказати, все місто долучилось до святкування Дня Святого Миколая. А взагалі ось скільки часу йде на виготовлення ось такої іграшки? Мені просто це цікаво. Це може виготовити мама разом з дитиною за годинку, навіть трошки менше. Тобто отакі роботи ми робили на той неділі. За годинку ми зробили велику кількість, десь там 10-15 робіт. Тобто, бачимо, чим більше вилучених буде коштів, тим дійсно буде більша сума допомоги. Так, у нас різноманітні, не лише ялинкові іграшки, в нас робили і шарики, і в нас робили і подарунки для діточок. Підсвічники, бачу. Підсвічники, так. А також гномики. Гномики, до речі, з чого? Шишок. От приходьте завтра на ярмарок і усе самі подивитеся. Там дуже цікавий буде ярмарок. Тож завтра всією редакцією йдемо до Святого Миколая на ярмарок. А куди ще? Ще таке запитання, якби, думаю, воно зрозуміле. Що для вас все ж таки День Святого Миколая і що для вас все ж таки Миколай? Миколай – це той святий, який запам'ятався людям як найбільш добродійний. Тобто він не стільки великомученик, скільки він робив добро. Але є одна така деталь. Він це робив таємно. Він нікому не казав, що він зробив добро. І він зробив добро та тікав. Такий український Робін Гуд. Якщо Робін Гуд, там трошки по-іншому. Він там ще... Воював немножко. Так що якщо творити добро по Миколаю Святому, то його треба робити таємно. І я дуже прошу усіх завтра і назавжди творити добро таємно. Дійсно, у вас, можливо, є якісь ще також, можливо, ситуації або історії, можливо, з дитинства щось пам'ятається. Як взагалі це відбувалося і як ви витягали з-під подушки свій подарунок? Взагалі-то я можу розповісти маленьку історію про свого маленького хлопчика, тому що він на День Святого Миколая так сладко-сладко підтягується і так шмих під подушечку. І там його маленький подарунок. Взагалі-то він дуже любить солодощі, але як хлопчик
чи маленька там машинка, чи самоліт. Я хочу сказати, з маленького все починається, а потім будете вже, вже під подушку не буде поміщатися. Це свого досвіду. Великий кабріолет. От так, спочатку всі пішки ходять, розумієте? Ну що ж, ми дякуємо дійсно вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Декілька слів ще анонсу для наших телеглядачів, хто де буде відбуватися, де місце зустрічі, перше місце зустрічі. У нас є група в Фейсбуці і ВКонтакті, група «Миколайчики». Там ми всі анонси і всі заходи опубліковуємо. Завтра буде проходити загальне свято і ось карнавальна хода, я думаю, буде... О котрій починається, ще раз давайте нагадаємо. Карнавальна хода десь о 14 годині завтра. Збираємося у касці або біля ДК обласного, от, і відтіля буде йти хода. Радянська вулиця буде. Да, ось так. Костюми, карнавальна це буде хода. Феєрично. Отож, дорогі друзі, дійсно варто долучитися. Ну і ми дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.